У Львові відзначили 110-ту річницю жертовного чину Мирослава Січинського. 20-річного студента, який 4 пострілами застрелив польського графа Анджея Потоцького на знак протесту проти утисків українців та фальшування виборів до австрійського парламенту. За це його спочатку засудили до смертної кари, яку цісар через міжнародний резонанс замінив на 20-річне ув'язнення. Біля стін обласної адміністрації, де і встановлена пам'ятна дошка, зібрались близько 20 львівських патріотів. Вони вшанували пам'ять та поклали квіти. Активісти кажуть, такі події потрібно не забувати, аби трагічні сторінки історії не повторювались. Це, власне, сьогоднішнє вшанування – це відповідь на питання, що буде з тими, хто прийде з мечем на українську землю. Від цього меча вони і загинуть. Ці події столітньої давності, вони розвідчо нагадують реалії наших кілька років тому, коли ми цю таблицю встановлювали. Влада в державі належала нібито громадянам України, але які все робили того, щоб наша держава занепала. І знову молоді борці стали на її захист, і ми маємо тепер Небесну Сотню.